Першими на сцену на Майдані Незалежності виходить хор із півстолітньою історією Горинь із міського палацу культури. Нині весь світ звеселився, бо Син Божий народився. Ой, хто чує, відчиняйте, радого все зустрічайте. З діда-прадіда то наше коріння. Як вам сказати, то наш сік землі і дух нашого народу, колядочки, щедрівки, то я ж кажу, то від діда, від прадіда, ми тим живемо. І дякують Богу, що такі колективи є, які ще прославляють і пропагують цю українську пісню, колядочку, щедрівочку, що воно не вмирає, а воно навпаки процвітає. Тим часом до виступу готуються учасники АТО та їх рідні, які підготували для глядачів свою програму. Буду казати слова, співати, ну і інші речі, що буде всі інші робити. Йде на сході війна, але свято є свято. Ті воїни, які зараз вже фактично знаходяться вдома, вони для людей, людям хочуть показати, що так само ми не тільки можемо воювати, ми можемо і доносити до людей радість, щоб вони знали, що воїни не тільки їх захищають на сході, а так само можуть робити якісь дійства. І ангелики є, і царі є, і пастухи є, і ірод є, і зелені чоловічки, які ірода охороняють, він же Путін. Да, Путін отримав, він же ірод, він же Путін, він же виродок шаблею по голові отримає. Голову відсікати не будемо, ми ж люди мирні, а пінками нагонимо і все. Приношу вам, добрі люди, радість і надію, що знайдете ви в Віфлеємі Ісуса Масію. Але тут на сцені з'являється ворог. Я здесь цар, войско ратне за мною. Будемо йти війною, а щоб куди було їм, отожмемо спочатку Крим, а потім і на Донбас. Будуть всі боятися нас. За сценарієм зелені чоловічки викрадають янголів, але воїни світла перемагають ворогів і повертають дітей. Пора! Заламали гадів! Хай у нашім ріднім краю нога ворога не ступає. Прийшла в першу чергу послухати справжні українські колядки, дуже гарно, дуже сподобалося все. Ось, а по-друге, чому прийшла? Тому що почула, був анонс про те, що буде вертеп військових. От, власне, дуже зацікавило це, тому що це вперше в Рівному такого ще не було. Я сам офіцер, я відслужив 25 років у війську, тому ну, мені це близько, мені це дорого. Я українець, як кажуть, ну, народився українцем. І їм помруть. Різдвяні піснеспіви триватимуть у Рівному до 19 січня. Тоді відбудеться заключний концерт у міському будинку культури. Загалом участь у фестивалі беруть понад 1000 колядників та більше 40 колективів з Рівненщини. Оксана Туз, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».